Життя по законах сусідів. Люди хочуть власті і хочуть збирати кошти. А за недотримання правил – напад. Агресивний сімейний бізнес в багатоповерхівці Дніпра. Там, як стверджують сусіди, сімейна пара встановила свої правила, за якими тепер мають жити всі мешканці під'їзду. А тим, хто проти, влаштовують солодке життя. Заходила в під'їзд, вона мене там вже чекала з шваброю. Не витримав зради та замовив кілера. У Україні вмовшу. Тобто тренує чоловіка, тобто вбивство. Так? Так. Для коханця своєї дружини. Шокуюча справа з Кривого Рогу, чому покійник виявився живим. Після невдалого підриву гранати обіцяв завершити розправу над власною дружиною. Гучне затримання на Полтавщині. Деталі, які вас приголомшать. Вітаю, я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Плати, інакше жити в будинку не будеш. Агресивний сімейний бізнес в одному з районів Дніпра. Там, як стверджують сусіди, сімейна пара залякала цілу висотку, бо встановила свої правила, за якими тепер мають жити всі мешканці. Ті, хто згодився платити, такій угоді раді. А хто проти, тепер навіть бояться заходити у дім, бо стверджують, на них управителі влаштували справжнє сафарі. Яке саме і у кого шукати правди? Я поїхала розбиратися. Просять гроші за обслуговування території, а якщо хтось проти, залякують. Так кажуть мешканці цього будинку про управителів. Тут же п'ятий рік триває справжня сусідська війна. Я предупреждаю, я можу простити 5 раз. Ти ж на мене в поліцію! Мене вдарило по голові, потім вцепилася мені в волосся. І мені було треба щось якось було захищатись. Забирають вони кошти на прибирання. Хто не здає, от вони нападають на людей. Вони тільки заважають. Вони не хочуть нічого робити і тільки заважають нам. Я розрішаю так. Дозволяю це опублікувати, але з такою умовою, що я називаюсь не по імені та по батькові, якщо ви мене представите жирною свинею. Жирною свиньою. Те, що звичайна прогулянка з собакою перетвориться на побоїще, Лілія навіть і подумати не могла. Того дня вже поверталась додому, як раптом... Це не мене! Заходила в під'їзд, вона мене там вже чекала з шваброю, і шваброю мене вдарила по голові, потім вцепилася мені в волосся. І мені було треба щось якось було захищатися. Я там знайшла якийсь совок пластиковий, от я ним відбивалася. Суперницю звуть Тетяна. Саме вона разом із чоловіком, за словами мешканців будинку, тероризують їхню висотку. Після нашого з нею конфлікту, через півгодини десь, я мешкаю на першому етажу, і прийшли, хтось стукає, чую по балкону, по-моєму. І я така виходжу і чую, він мені каже, Едік, це її чоловік, Едуард, каже, виходь, я тобі буду голову пробивати. Це все через сексуальне невдоволення. Целюліт на страйці такий, що до сімейних трусів видно. Конфлікти з цією родиною почалися ще 5 років тому. Саме тоді на чергових зборах їх обрали управителями будинку. Замінили окна, замінили проводку, замінили асфальт тут. Все це ми цьому, як би це сказати, поспособствували. Втім, послуги у родини не безкоштовні. 41 гривня 70 копійок – прибирання, 4 гривні 20 копійок – зняття показів лічильників, 3 гривні 40 копійок – доступ до даху, 8 гривень 40 копійок – збір грошей. Та попри такі невеликі суми, не всі згодні, бодай, щось платити. І на це аргументи є. Безлад як був, так він і залишився, тому люди хочуть власті і хочуть збирати кошти. І завжди, коли він не... я йому не здаю кошти ці, тому що я платю вже, у мене немає заборгованості по
по моїй квартирі, тому чому я буду яким-то людям, я їх не наймала, цих людей. Ба більше, мешканці будинку підозрюють, у такий спосіб безробітна пара вирішила підзаробити. Але і Едуард, і його Тетяна впевнені, хто грошей не дає, той своє ще отримає. Сусіди ж нарікають. Тим, хто відмовляється платити управителям, у двір краще не виходити. Ці люди нападають на людей постійно, ну, б'ють їх, особливо жінок та й чоловіків. Чоловіків ззаду б'ють обично по голові, а жінок також б'ють по голові. Ну, душать жінок також дуже багато випадків. Хлопця у нас тут одного теж він душив. Та потерпають від управителів не тільки злісні неплатники, а й жителі сусідніх будинків. Спочатку у мене конфліктів не було, вони нападали на мого чоловіка. І не тільки на мого чоловіка, і на інших, хто приїжджав к нам під під'їзд і, наприклад, вигружав свої речі. Люди, їх дуже не задовільняло те, що люди тут паркуються. Мешканці свого будинку паркуються біля свого під'їзду, вигружають свої речі, а ці люди взагалі живуть в іншому місці, в іншому будинку. І навіть військові, кажуть сусіди, часто стають жертвами управителів. А ображали військових словами, що ви на себе натягнули тряпки, тобі ж у нас форма ЗСУ – це тряпки. Чоловік мій, який являється наразі офіцером і спочатку війни був військовим парамедиком, вони його ображали тим, що називали його позором нації. Це провокаційні постійно йдуть репліки. Ой, що ви там захищаєте? Ой, що ви, хто ви такі, що ви на себе нацепили ці тряпки? Він ніколи не був військовим. Він видає, що він волонтер, але хто він на самому ділі, ніхто цього не знає. Мешканці кажуть, конфліктів тет-а-тет родині теж замало. На своїх жертв Едуард з Тетяною скаржаться і у будинкових чатах, і вивішують образливі об'яви. Наскільки останні, я пам'ятаю, коли я вже їхала писати заяву в поліцію, це був том номер 10. Да, це був 10-й том. І там були вписані мої персональні дані, моя фамілія, моя адреса, мій номер квартири, мій номер будинку і також ще деяких людей. Вже кілька разів люди зверталися до поліції, однак там просто розводять руками. А от родина управителів на противагу впевнена. Вони нікого не чіпають і самі часто стають мішенями для образ. Це наклеп. На мене напали зі спини, мені бризнули в очі балончиком, мене завалили на землю. Мою собаку, якій 13 років, таскали по асфальту. І на мені сиділи зверху і наносили мені удари. Це я винен? Ти що, ненормально? Успокойся. Я зараз визиваю поліцію! Ти ж на мене визиваю поліцію! Ми відіб'ємося і від цієї ситуації. Це не перший раз. Наразі постраждалі мешканці зафіксували побої та вкотре звернулися до поліції. Сподіваються, що їх таки почують правоохоронці. А от коли це станеться і хто буде наступною жертвою – питання без відповіді. Хто із нас отрицательний персонаж? Можете зробити запрос в поліцію? Дізнався про зраду, терпіти не став і пішов на фатальний крок – найняв кілера для коханця. Любовна історія, яка радше схожа на гостросюжетний трилер. Спойлер – план не вдався. Втім, ображений чоловік ще не скоро побачить і дружину, і її кавалера, який зненацька буквально воскрес. І ось чому. Це кадри спецоперації у Кривому Розі. Група силовиків затримує чоловіка. Кладуть його лицем у асфальт. Лічені хвилини тому саме він розрахувався за вбивство. За які дії були отримані? За які ви повинні зробити? Чи ви вже зробили? Чи вас просили зробити такі дії? Гроші досі були зайти по виконанню роботи. Якої саме? Прямо все. Кажіть так, яким?
Усинінню научу. Тобто тренує чоловіка, тобто вбивство. Так? Так. Найняв кілера, аби прибрати коханця своєї дружини. Такий офіційний мотив підозрюваного. У його телефоні правоохоронці знаходять фото та відео суперника з понівеченою головою. Докази смерті – одна з умов для остаточного розрахунку з виконавцем. 3, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 10 тисяч доларів США, так? Да, номіналами по 100. Мерець то виявився живим. Кадри з місця вбивства – звичайна постанова. Її разом з правоохоронцями та жертвою імітували для підтвердження виконаного завдання. Бо кілер, якого винайняв 53-річний чоловік, вбивати не став. Натомість звернувся до поліції. Звернувся мешканець міста Кривий Ріг та повідомив, що йому надійшла пропозиція вчинити замовне вбивство. За це йому знайомий пообіцяв 15 тисяч доларів США, пояснивши, що він хоче ліквідувати коханця власної дружини. За таке радикальне вирішення сімейної проблеми затриманому ревнивцю тепер загрожує до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. А ви як думаєте, хто винен у сімейних зрадах? І чи варто аж так радикально вирішувати проблему? Пишіть свої думки прямо зараз в коментарях, а я продовжую. Після замаху на вбивство власної родини погрожував їм звершити криваву розправу. Гучне затримання на Полтавщині. Пам'ятаєте чоловіка, який підірвав свою дружину та 5-річну прийомну дочку? Через майже півтора місяця чоловіка нарешті затримали. Він переховувався у сусідній області. Там правоохоронці його і знайшли. З власних джерел відомо, чоловік продовжував погрожувати родині. Обіцяв вбити і жінку, і дітей. Нагадаю, на початку липня 25-річний Роман пробрався вночі до знайомих, де від нього ховалася його дружина. Витягнув за волосся на вулицю та намагався задушити. І все це перед очима у малечі, яка вибігла слідом за матір'ю. Він достає з кармана гранату і каже, якщо ти, нецензурну лайку, якщо ти не вийдеш, я підірву всіх в хаті. Відомо, що з березня чоловік самовільно покинув військову частину. Вдома був не один місяць. Почав випивати, на підпитку міг підняти руку на сімейство. Останньою краплею стало побиття півторарічного малюка. Тоді жінка і втекла від нього разом із дітьми. Наразі чоловіка затримано. За замах на вбивство йому загрожує до 15 років тюрми або навіть довічне ув'язнення. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube-канал 11-го. Це допомагає нам розвиватися. А ще коментуйте, діліться своїми думками, ми все читаємо та відповідаємо. Дивіться новий випуск «Тривожно» вже за тиждень. І ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Вихідних вам без тривог!